Кажуть, історія повторюється, це і дійсно так. І якщо ми з вами хочемо розібратися, чому за цей час, поки йде війна, американська адміністрація досить часто була нерішучою в ухваленні якихось дуже серйозних рішень щодо України, у виділенні серйозної сучасної зброї, то у пошуку відповідей варто перенестись туди, у 1991, в момент проголошення української незалежності, в момент визнання української незалежності Сполученими Штатами. Моя розмова щодо цього із Сенді Вершбоу, людиною, яка у 90-х була начальником радянського відділу Державного департаменту Сполучених Штатів. Посол Вершбоу був і заступником генерального секретаря НАТО і працював на різних дипломатичних і урядових посадах. Він на сьогодні один з найкращих експертів з питань України і Росії. Про сьогодення і про минуле, без якого цього сьогодення не було би. Ми якраз і поговорили для сьогоднішнього спецефіру. Дивіться. Будинок Державного департаменту мало змінився з 90-х, коли, так само, як і зараз, всіх турбувало російське питання. Але тоді головне, що обговорювали тут, а чи розвалиться давній ворог США – Радянський Союз? А якщо так, що у нових реаліях робити американській адміністрації? У 90-му році розпад Радянського Союзу здавався все більш можливим, але не був неминучим. Ідея Горбачова спробувати врятувати СРСР через співдружність незалежних держав або союзний договір вважали куди більш вірогідним сценарієм, хоча, можливо, це видавало бажане за дійсне. І багато хто в американській адміністрації, в тому числі президент Буш і держсекретар Бейкер, безумовно, хотіли продовжувати співпрацювати із Горбачовим. Мій співрозмовник у той момент очолював радянський відділ Державного департаменту і був одним з небагатьох, хто вже тоді відстоював ідею незалежності радянських республік і у першу чергу України, і через це навіть конфліктував із держсекретарем. І зрозуміти побоювання, що існували у американських високопосадовців тоді, неймовірно важливо, щоб зрозуміти логіку їхніх наступників зараз. Всіх лякала можливість того, що Москва втратить контроль над ядерною зброєю. Але і це ще не все. Я думаю, що це був більше страх перед неконтрольованими змінами в Радянському Союзі, які призведуть до хаосу. І, звичайно, всі згадували розпад Югославії як на найгірший сценарій, якого ми сподівалися уникнути, коли справа дійшла до СРСР. І паралель тут зрозуміла. Як у 90-х від прямої підтримки України Білий Дім і команду Буша стримували побоювання розвалу СРСР і втрати контролю над ситуацією, і так і 30 років по тому, за словами багатьох чинних і відставних американських чиновників, всіх непокоїть такі самі питання. Якщо Росія розвалиться після того, як програє, чи не спричинить це хаос ще більше, ніж зараз? Може краще максимально ослабити Москву, але не доводити до повної стратегічної поразки, каже багато хто у Вашингтоні. І посол Вершбоу теж бачить цю історичну схожість. Безумовно, така сильна схожість. Водночас, очевидно, що ситуація не зовсім однакова. Багато причин для занепокоєння, що через відчай Путіна або його військові, якщо вони зіткнуться з явною поразкою у війні з Україною і з повним політичним приниженням, що вони можуть вдатися до використання тактичної, навіть стратегічної ядерної зброї. Але все одно, це дуже, дуже схожа ситуація. І, звісно, вона призвела до рішень, про які я шкодую, і про які шкодують багато моїх колег. Під цими рішеннями посол має на увазі, у першу чергу, затримки із поставками Україні серйозної зброї, послаблення щодо якої з'являються тільки зараз, та й те, неспішно. Бо топ-політиків у Вашингтоні знову лякає сценарій, коли російська ядерна зброя опинилася в руках нових регіональних лідерів, чи ще гірше військових, чи заколотників. Якщо Російська Федерація буквально розпадеться, що безумовно можливо, враховуючи історію, то поширення ядерної зброї або навіть сучасних звичайних озброєнь може стати реальною проблемою. Повертаючись до історії, а без неї, як бачите, не зрозуміти сьогодення, Вершбоу бачить підґрунтя багатьох процесів і навіть цієї війни у бажанні Путіна відновити Радянський Союз, розвал якого у Кремлі за рік до вторгнення назвали найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Yes, absolutely.
Так, абсолютно. Думаю, це був його початковий мотив. Він, безумовно, хотів відновити контроль над Україною в першу чергу, а також над іншими республіками. Але, звичайно, за іронією долі, Путін натомість зробив свою позицію все більш слабкою. Все, що він намагався зробити, щоб підкорити Україну, обернулося проти нього. Як захиститися від цього? Як гарантувати, що навіть якщо війна в якийсь момент припиниться, Росія не збереться із силами і не нападе знову, нехай через 3, 5, навіть 10 років? Як людина, що була одним із очільників НАТО, Олександр Вершбоу бачить один лише шлях. Членство в НАТО і насправді є єдиним надійним стримуючим фактором проти відновлення російської агресії і єдиною гарантією справжнього тривалого миру і стабільності, навіть якщо російський режим збереться знову атакувати, чи то на чолі із Путіним, чи то із якимось путінським клоном. Зрозуміло, що існує опір ідеї залучення України до Альянсу, поки триває війна. Посол Вершбоу – та сама людина, з якою варто обговорити ще один сценарій, яким останнім часом озвучують на різних рівнях у Вашингтоні. Це пропозиція, а її, маю щодо цього підтвердження, обговорювали у Білому домі, але поки просто як ідею, надати Україні членство в Альянсі рівно за рік на Вашингтонському саміті, але лише в тих межах, які держава до того моменту зможе відвоювати, а за решту територій, мовляв, треба буде взяти зобов'язання боротися лише політичними засобами. Це цікава ідея, але це, звичайно, не ідеальне рішення, особливо якщо йдеться про те, що НАТО зобов'яжеться захищати лише територію, контрольовану Україною, а Київ погоджується використовувати лише дипломатичні та політичні засоби для повернення решти території. Це означало би, що певний період українці на окупованих територіях житимуть під російським правлінням. В історії НАТО, схоже, прецедент вже був, коли до Альянсу прийняли Західну Німеччину. Навіть попри те, що країна ще 35 років після цього була розділеною, що східна частина залишалася у радянському таборі. Це схоже на курс, якого дотримувалися при об'єднанні Німеччини. НАТО прийняло Західну Німеччину у 1955 році, але не зобов'язувалося захищати територію Німецької Демократичної Республіки, яка політично також була визнана частиною ФРН. Але різниця, що в той момент не було війни і зусиль змінити кордони військовим шляхом, тож аналогія не є ідеальна. Ми знов говоримо про історію. І сьогоднішні розмови, мовляв, все могло би бути інакше, якби Україна не віддала ядерну зброю, отримавши натомість Будапештський меморандум, що виявився порожнім, посол Вершбоу не вважає серйозними. Каже, це точно не допомогло би. Чи зробила б наявність ядерної зброї Україну більш безпечною? Я не впевнений. Знаєте, зброя була на українській території, але значна частина інфраструктури, командування і контролю, систем проти несанкціонованого використання цієї зброї, всього цього в Україні не було. І ситуація могла б бути дуже нестабільною, якби ви просто сказали, ми все ще ядерна держава. Це могло б призвести до негайного конфлікту не лише між Україною та Росією, але й між Україною та Заходом. Тема, про яку не можна не запитати наприкінці розмови – підтримка України. Так багато спекуляцій, що республіканці хотіли би її згорнути, що бюджети можуть урізати, що майбутні вибори можуть змінити розклад сил і, відповідно, пріоритети. Тож ми живемо в дивні часи. Але я б сказав так, опитування громадської думки показують, більшість американців вважають, що підтримка України, перемога над Росією, є в американських національних інтересах. І я сподіваюся, що політики зроблять все можливе, щоб ми могли зробити це двопартійним питанням навіть після наших наступних виборів, а не лише до 2024 року. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».